Вітаю вас, шановні шестикласники, і пропоную вам поговорити про дуже важливу тему – про історію стародавнього Риму. Для того, щоб ми з вами почали нашу розмову, вам варто пригадати, якими були природні умови стародавньої Греції. Зараз перед собою ви бачите карту давньої Італії. Якщо ви пригадали давню Грецію, то ви теж знаєте, що це морська держава. Але узбережжя Італії інше. Воно не так порізане, в ньому менше бухт, і навколо Італії набагато менше островів. Так? Крім того, інші природні умови Італії теж суттєво відрізнялися від Еллади. По-перше, це гори. На півночі Італії Альпи. І Альпи захищали решту території від сильних вітрів, від холоду, і клімат такий був дуже гарний для землеробства. Крім того, великі річки, такі як Тибр, По і Арно. В давній Італії було багато земель, придатних для землеробства. Тому місцеві жителі вирощували пшеницю, виноград, оливки. Крім того, гори Альпи дуже багаті на поклади корисних копалин, таких як залізо, золото, срібло, мідь, олово. І це давало жителям давньої Італії дуже багато моментів для розвитку. Різні племена населяли Італію. Нас з вами має зацікавити загадка етрусків. Про них згадують історики давнього Риму. Про них говорили давні греки. Чому етруски є загадкою? Адже вони, опинившись під владою римлян, навіть в першому столітті до нашої ери, все рівно ще намагалися чинити опір. По-перше, тому що їхня мова до сих пір не розшифрована. І, можливо, хтось із вас, якщо стане істориком, і якщо вивчить давні мови, стане успішним у цьому питанні. І тоді ми дізнаємось про етрусків набагато більше. Етруски першими на території давньої Італії навчилися обробляти бронзу, залізо і камінь. Були відомі як вправні вершники і мореплавці. І до сих пір пам'ятки їхнього мистецтва вражають туристів в італійських музеях. Але етруски змушені були поступитися першістю на території давньої Італії. І тут латиняни починають свій наступ. Центром майбутньої держави стало вічне місто Рим. Чому вічне місто, ви можете почитати, пошукати в інтернеті. Я ж хочу розповісти вам дві цікавих легенди про заснування міста. Обидві вони пов'язані з відомим міфологічним героєм, але це міфи не давньоримські. Тому пригадайте, будь ласка, хто такий Еней? Якщо ви гарно вчили історію стародавньої Греції, ви пам'ятаєте троянський цикл міфів. Отже, Еней – це той, хто завдяки волі богів врятувався з палаючої Трої. З Енеєм пов'язано дві історії. Перша, що коли він опинився на території стародавньої Італії, двоє його нащадків, Ромул і Рем, були врятовані вовчицею. І пам'ятник капітолійській вовчиці зберігається і сьогодні, в Римі, сучасному. Друга говорить про те, що коли римляни, майбутні, оточення Енея, заплили по річці Тібр уже на територію сучасної Італії і опинилися в дуже гарному місті, одна із жінок з оточення Енея спалила кораблі. І спочатку Еней і його друзі були дуже розгнівані, але потім вони зрозуміли, що це місто якнайкраще підходить для заснування поселення. І таким чином, якщо ви проаналізуєте і, можливо, почитаєте ці дві легенди детальніше, ви зрозумієте, що Рим, як і всі великі міста, має дуже багато легенд. І ми не знаємо точно, коли він був заснований. І коли починають висувати ці легенди, зокрема історик Діонісій, який наводить легенду про спалення кораблів, в часі вже пройшло дуже багато років, можливо, століть. І тому достеменно про заснування Риму можуть відповісти лише археологи, і, напевно, це ще предмет дуже багатьох досліджень. Отже, коли починає формуватися римська держава, нею правили царі. Але слово «цар» не має нічого спільного із східними деспотами, про яких ви говорили на уроках історії, коли вивчали історію стародавнього Сходу. Римський цар обирався народом. І це був вождь, який був воєначальником, суддею, і був верховним жрецем і виконував дуже важливі культові дії. Завдяки більш пізнішим історикам ми знаємо імена 7 правителів. Останнім царем став Тарквіній Гордий.
він силоміць позбавив влади свого попередника і почав доволі сильно тиснути на права римських громадян. Їм це не сподобалось, вони вигнали Тарквінія, і період царів закінчується. Яким же було в цей час римське суспільство? І це дуже важлива інформація, яку ви маєте запам'ятати. Точно так само, як і у стародавній Греції, воно було неоднорідним. Є три великі групи населення, які мали різні права. Еліта – це патриції, які захопили владу, які мали право володіти землею. Хочу наголосити, право володіння землею дуже важливе. Це базове право в Римській імперії, майбутній, в Римській державі. Тому, запам'ятайте, земля була величезним багатством, за яку римляни боролись. Отже, патриції володіли землею, володіли політичними правами. Плебеї – це, ймовірно, нащадки інших племен, яких підкорили, і етруски в тому числі, і їхні права були значно меншими. І оця боротьба між патриціями і плебеями триватиме доволі довго. Не мали жодних прав раби. Рабами могли стати боржники, рабами могли стати військовополонені, рабів захоплювали під час експедицій до сусідніх земель. Якою була влада на той час? До того моменту, поки не вигнали царі. Отже, царя обирали, і він у нас жрець і полководець. Цар мав підтримувати думку Сенату. Сенат – це 300 патриціїв, яких обирали. І ви можете зараз на екрані подивитися на табличку. Бути сенатором було доволі престижно, і це дуже великі функції. Але насправді і цар, і сенат залежали від народних зборів. Тобто у нас монархія, коли править один, але цей один монарх не передає владу у спадок. І його воля не є абсолютною. Все рівно у нього є дорадчі органи і дуже важлива воля народних зборів. Я прошу вас уважно подивитися на цю табличку і запам'ятати, тому що під час наступного відеоуроку ми з вами говоритимемо про зміни в цій системі за часів республіки. І ця інформація має бути вами закріплена. Я дуже вас прошу прочитати її в параграфі в підручнику. Якщо, наприклад, ви хочете якоїсь більшої інформації, то під відео буде посилання на альтернативний підручник. Ви можете ним скористатися як онлайн-ресурсом. І до наступного нашого з вами уроку я хочу вам поставити таке завдання. Про кого з царів йдеться в легенді? Згідно з переказами, в дитячому віці сталося диво, яке провіщало божественне походження. Одного разу, коли хлопець спав, яскраве полум'я короною охопило його голову. Слуги намагалися загасити, вони дуже злякалися, боялися, що дитина помре. Але мачуха побачила у цьому знамення і зупинила слуг. Полум'я згасло лише тоді, коли дитина прокинулась і не завдало хлопчикові жодної шкоди. Знайдіть, будь ласка, цю цитату, можливо, завдяки інтернету, або, можливо, ви здогадаєтесь, бо ім'я цього героя звучало у відео сьогодні. Чому ця легенда цікава? Римляни, як і всі стародавні народи, обожнювали надавати своїм правителям якогось надприроднього значення, божественного походження. Крім того, ви можете перевірити, як ви засвоїли матеріал, ви побачите зараз QR-коди на екрані. Зробіть стоп, скористайтесь смартфоном і виконайте онлайн-вправи. Якщо ви виконали їх швидко, ви можете не повертатися до матеріалу підручника. Якщо у вас виникли проблеми, почитайте ці короткі тексти ще раз. І тоді ви будете впевнені, що ви цю початкову тему з історії стародавнього Риму опанували максимально добре. Дякую вам за увагу і сподіваюся, що ви продовжите роботу з нами в майбутньому.